У Луцьку на голови патрульних не те, щоб дуже неочікувано звалилися п'яні водії-втікачі. Кілька зухвальців за день. Одне таке затримання можна спостерігати ніби в реальному часі. Є запис з бодікамер. В поліцію подзвонили люди, бо на перехресті вулиць Огієнка та Савури водій на чорній машині аж надто різко розвертається. Врізається в бордюри, наїжджає на перешкоди. Словом, небезпечний персонаж. Люди запідозрили, що водій п'яний. Хотіли його зупинити, але він сховався в одному з дворів, а від поліцейських ще й тікав. Руки за спину! Руки за спину! Руки за спину! Чоловіка впіймали, хоч він всіляко пручався та лаявся за все. В комплексі на водія оформили 4 протоколи та 1 постанову. Тепер 51-річному порушнику загрожують численні штрафи і позбавлення права керування, якщо таке рішення ухвалить суд.